Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про роботу депутатського корпусу. І в нашій студії народний депутат України Віталій Гудзенко. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. Пане Віталію, фактично вже завершується законодавча робота, хоча насправді ми чуємо і від керівництва парламенту, що сесію треба продовжувати, треба працювати в тому числі і в пленарному режимі. Але тим не менш, які підсумки роботи депутатського корпусу ви побачили під час цієї сесії, тому що були прийняті в тому числі і зміни до Конституції в частині правосуддя, і інші важливі речі, і антикорупційні законопроекти, і законопроекти, які стосуються безвізового режиму. Які враження у вас склалися? Наскільки ви плідно і ефективно працювали? Ну, так, сесія, напевно, не закриється, тому що потрібно дійсно працювати. Якщо навіть не будуть депутати працювати, буде можливість нас просто скликати термінову сесію. Тому що багато чуток іде, що на сході країни можуть бути якісь розгортатися події, чи інше, що потрібно буде для країни. Сесія, як працювали депутати, ну нехай краще наші виборці говорять, як працювали депутати. Є законопроєкти, які вже стали законами, дійсно непогані, але з багатьма законопроєктами, які ми приймали вже в закони, я багато з чим не був не погоджувався, ну і дійсно за це не голосував. На жаль, багато законопроєктів, в тому числі моїх законопроєктів, які підвищують економічний стан наших виборців, людей нашої рідної неньки України, вони не були внесли в Верховну Раду. Це що стосується моїх власних законопроєктів для вчителів, лікарів, для такого незахищених людей, які отримують дуже маленьку заробітну плату. І це говорячи і про пенсіонерів, про бюджетних працівників, які мають там 1000-2, максимум 3000 гривень, які прожити неможливо. Нічого, будемо добуватися. Якщо будуть руки опускатися, то ну, навіщо тут бути депутатом? Як ви думаєте, наскільки дієздатним є парламент 8-го скликання, тому що от зараз деякі опозиційні сили, от опозиційний блок каже про те, що треба складати мандати, йти на перевибори, бо немає ресурсу, немає дієздатності, в тому числі на їхню думку, парламент вже ну, не продукує ефективні законопроекти, закони. Розумієте, що таке парламент, депутати, політика? Він завжди не дієздатний. Завжди є опозиція, яка говорить, що парламент не дієздатний. Але коли мобілізуються депутати, фракції, і мова йде про якісь певні законопроекти, які дійсно дуже важливі для країни, вся Верховна Рада мобілізується, в першу чергу, що стосується наших воїнів АТО, і законопроекти приймаються в закон. Тому я б не сказав, що вона повністю бездієва Верховна Рада, вона дієздатна. А то, що всі говорять про газ, про тарифи, про все інше, це все політика. Я дійсно за те, щоб знизити тарифи і понизити газ, але чому певні політичні сили раніше це робили? Я думаю, що це заробляння коштів просто. І це підвищення свого рейтингу тієї або іншої політичної сили. Потрібно мовчки робити гарні законопроекти, за них голосувати, і не потрібно блокувати лежачу, сидячу, полусидячу, там, блокувати трибуну. Потрібно просто за це голосувати. Але ну, не тільки в цьому скликанні. Потрібно в всіх скликаннях це робити, а не робити на цьому просто популізм. Наскільки ситуація, на вашу думку, може загостритися вже восени? Тому що люди, які народні депутати, які сьогодні блокують президію, вони кажуть, що як тільки люди, ваші виборці, отримують платіжки, буде масу запитань до депутатського корпусу. Хоча насправді парламент він за тарифну політику в країні не відповідає. Так, от люди мають це розуміти, що за тарифну політику відповідає не парламент. Знаєте, коли був Яценюк, я 2 роками голосував за те, щоб його зняли. На сьогоднішній день став Гройсман. Щось вже змінилося в нашій країні, ну, в кращу сторону. Є багато дуже запитань до уряду, але йому потрібно підказувати, йому потрібно на робочих групах, на засідання Кабінету міністрів, але не під трибуною і під вашу телекамеру. Я, до речі, говорив раніше Гройсману, це як шутка, але це правда. Я говорю, шановний, давайте виключимо телеканали і закриємо шторку журналістів. Ніякого блокування не буде, це не по-демократичне, правда? Але тоді не було бій в парламенті. Ніхто б не піарився, не лежав, не сидів під трибуною Верховної Ради. Всі
щось розмовляли між собою, люди б цього не бачили, ми б за місяць могли б напрацювати гарний законопроект. А так я рахую, що це популізм і підняття рейтингу тої або іншої політичної сили. Але люди, наші виборці, вже дуже розумні. Я багато раз був кандидатом в депутати різних там рівнів, і районної, і обласної, і народної, Верховну Раду не один раз. Люди раніше не звертали уваги. Що там робиться, як там, на сьогоднішній день приїжджаєш в любе маленьке село, вже тебе запитують, а ти от вчора проголосував за те. Уявляєте, в маленькому селі люди дивляться, в тому числі ваш телеканал, в першу чергу, тому що це пряма трансляція, дивляться і роблять зауваження. Правильно зробив чи неправильно зробив, це дійсно так. І це дійсно не смішно, а це абсолютно нормально. Люди вже контролюють своїх депутатів. Якщо будуть перевибори, я цього зовсім не боюсь. Власне, я. Да. Для країни це погано. Це моя думка. Чому погано? Ну, стане війни країна. Які перевибори? Що поміняється? Якщо ще до цього приймуть новий якийсь закон про те, щоб до менше народних депутатів, там не 450, там 200 чи 250, я впевнений, що прості люди, з простого люди, туди вже не попадуть. Там будуть одні олігархи. Тоді дійсно цій країні нема чого робити. Чи я ще захочу піти на ті вибори? Це питання інше. Це як виборці вирішать, так і буде. Пане Віталію, цього тижня народні депутати схвалили пакет екологічних законопроєктів, які напряму пов'язані із безвізовим режимом. Йдеться про те, що в Україні запроваджуються певні екологічні стандарти відповідно до стандартів Європейського Союзу. У цьому контексті ми знаємо, що є, от зокрема, ви приймаєтесь одним з об'єктів Київської області, який забруднює довкілля, і от ви прийшли з перепискою, власне, який результат цієї переписки, що це за об'єкт? До речі, теж наші колеги-журналісти були там і бачили, що є проблемна ситуація екологічна. Так, дуже дякую за це запитання. Це для мене, знаєте, скажімо так, діло честі, тому що місто Узин – це, скажімо так, моє рідне містечко, я рядом з цим Узином народився, багато років проживав, там навчався, працював. І це екологічне лихо не тільки для міста Узина, там близько 15 тисяч жителів, це лихо для всієї Узинської зони. Чому? Тому що цей смород, який є в Узині, він не тільки отруює людей Узина, а всі села, які навколо Узина, він всіх отруює. І переписку, да, я взяв з собою цю переписку, вона не така велика, але тут по одному листочку, досить багато. Так? Починаючи з 13.05.2015 року, чому з 13.05, а не відразу, як я став народним депутатом. Я зустрівся з власником цього підприємства, і ми домовилися. Він мені запропонував сам, до речі, півроку дайте мені часу, я зроблю поля фільтрації, ну, все зроблю так, щоб тут не було ніякої проблеми з екологією. Добре, я погодився. Пройшло півроку, я розпочав працювати в напрямку цього заводу. Переписки йшли з міністерства 13.05, Міністерство екології. Ну і далі поїхали тут дуже... Прокуратура, Генеральна прокуратура, Київська область, санепідемстанція, їх дуже-дуже-дуже багато. До речі, завтра, цю п'ятницю, знову два буде депутатські запити незвернені, їх вже дуже багато зробив. Але, скажімо так, лід тронувся. Дякуючи самим жителям міста Узина, дякуючи громадським організаціям, вони мені вже в цьому більш допомагають. Тому що, розумієте, коли виходить там до цукрового заводу 50 чи 20 чоловік, ну, на це мало хто реагує. А коли закривається одеська траса, на це вже реагують, щось бачать і чують. До речі, чому люди тронуться? В цей вівторок, 12.07, ми отримали результат незалежної експертизи. Це експертиза з дальних полів фільтрації міста Узина. Вона знаходиться на межі вже міста Узина. Експертизу робила лабораторія державної екологічної компанії. Це ваш телеканал був присутній, були громадські організації присутні, тут все написано, як бралися ці проби. Але в нас є поля фільтрації ще в місті Узині, в самому місті Узині. І розумієте, коли проаналізувати цю переписку, завжди роблять перевірку в цукровому заводі майже взимку. Але це цукровий завод, але на ньому не виробляють. При цукровому заводі є такий невеличкий цех-завод по виробництву біоетанолу. Ну, ще питання, це біоетанол чи це чистий спирт. Да? От тут є проблема. З цукровим заводом проблем немає. Ми все життя там жили, і, ну, був якийсь запах декілька місяців, але це нормальний, природній. А тут просто сморід і дійсно отруєна. Я просто навіть зачитаю висновки експертизи, щоб просто народ і мої виборці це знали. Результат перевищає норми в сотні раз.
Именно этот показатель дает едкий запах воздуха в городе. Чрезвычайно завышенные результаты там, хлорида, фосфаты. Человек контактирует с этой водой, может только в спецодежде, теряя перчатки. Что это означает? Что до тих полів фильтрации не можно даже подходить. И это не только для людей. Я не говорю уже про тварин, про птицю, там, ну, есть живности разные. И это все разносится, это все, вибачте за слово, зараза, вона разносится по всему нашему городу. Але нас никто не чує. Від санепідемстанції до бывшего генерального прокурора, Київська обласна державна адміністрація, вчора, до речі, в них збув. Фіскальна служба хоч почула і вже є там кримінальне провадження, вони вже займаються цією справою. Я надію, вже після того, як змінився генеральний прокурор, у мене вже є відповідь, що розпочати досудове дії. Досудові дії, тому я думаю, що якийсь найближчий термін щось поміняється. І знаєте, коли перекривали Одеську трасу, то керівники підприємства взяли мої фотографії великі, такі роздрукували, і по Одеській трасі ті ходили в одну сторону, іншу в іншу, ну, скажімо, нашу і не нашу. Да? Взяли мої фотографії, показали, що Гудзенко вбиває бізнес. Так буває, тому що це не бізнес, це є злочин. І не тільки для міста Лузина, а я думаю, поки що це для нашого району, а потім воно піде і далі. Якщо ці люди ні на що не реагують, я ніколи не зупинюся з цим. Я завжди буду продовжувати, що мої виборці знали, що ніхто мене, як би там не старались вони залякати чи погрожувати. Ну, купити я про це даже мову не веду. Я наведу просто невеликий приклад. 29 червня цього року я позвонив начальнику головного управління Держсанепідемстанції Київської області, пані Чепурну. Він каже, дайте офіційне звернення. Даю офіційне звернення. Приходить мій помічник, каже, ну, ми, можливо, через дві неділі, чи за два тижні, мені потрібно погодитись з керівництвом, можливо, ми вам дамо відповіді на моє звернення. Він не відповів, що ми зробимо експертизу, а дасть тільки відповідь на моє звернення, розумієте? Але ж того числа, вже коли цього Нечепурного було затримано, я в Авакова на сайті побачив, затримали і побачили вже протокол рішення, де ви таке бачили, що за один день, 29-30 числа вже було рішення, що в Узині все добре. Тобто на мій депутатський, на моє депутатське звернення нічого не відповіли, просто сказати, да? А вже є було рішення, що це означає? Це повна співпраця цієї злочинної, скажімо, і влади, яка є в санепідемстанції, які відповідають за це лихо, ну і керівництво, напевно, цього підприємства. От ви сказали, що це для вас справа честі. Як ви думаєте, чи це справа народного депутата вирішувати такі проблеми? Є місцева влада, є обласна, обрані депутати в обласній раді, місцеві, в районі, в сільській, селищній? Відповідаю, так, це справа народного депутата. Тому що якщо народного депутата ніхто не чує, з цими багатьма десятками звернень, хто почує маленького депутата в місті Узин? Хто почує районного депутата? І, до речі, на сьогоднішній день, раніше депутати місцеві, там, Узинської міської ради, вони були трошки в розбрат. Ти туди, знаєте, теж політична якась реклама, їх піднімати свіряти, хто є, або інші політичні сили. На сьогоднішній день, я їх часто бачу, їх всіх знаю, на сьогоднішній день я їх тільки одне прошу, ніякого прапора. Ніякої футболки, якоїсь політичної сили. Якщо ми разом будемо це займатися, щоб ніхто нікому не приписував, що в Узині закінчилось це лихо. Це буде тільки для людей. Тому я ніколи не хочу ні з якими прокурорами, ніякої політичної сили. Я просто депутат обраний по цьому окрузі, і я впевнений, що ми з цим справимося. Один я теж цього не зроблю, але коли за мною, вибачте, 20 тисяч населення, яке травить це підприємство. Я думаю, вони мене підтримують. І ці акції, мирні акції, будуть продовжуватись. І ми це питання, я думаю, влагодимо. Які от на сьогодні існують законодавчі санкції? Тобто ви сказали, що звернулися, спочатку у вас була розмова з керівником підприємства, він сказав, пообіцяв вам, що поставить фільтри відповідні. Тобто йому дешевше зараз заплатити штраф чи поставити фільтр? Ми вже відповіли на своє запитання, тому що з усієї переписки тільки в одному в одній відповіді я побачив штраф на керівника. Більш нічого. Відписки, переписки.
Прокуратура минула переписує на іншу, на інспекцію. Інспекція на санстанцію. Ну і так, оце такий коловорот. Ви уявляєте, якби цим займалися депутати міської ради? Вони займалися цим. Десь ініціативна група УЗНА, громадська організація «Авангард», вже практично всі депутати, там всі за це, щоб там був порядок. Там буквально декілька людей, які там працюють, але вибачте, я знаю ситуацію всередині цього заводу. Там якщо скільки це, наприклад, 100 чоловік, то там місцевих працює 30 чоловік. Розумієте? Але на заводі, на спиртзаводі, там дуже мало людей працює. Я думаю, якщо це питання вирішити для декількох осіб в місті УЗНА, робота знайдеться. Тобто на сьогодні все ж таки ви кажете, що повноважень місцевої влади не вистачає, треба особисто втручання в багатство? Та тут так запутано, що не тільки місцевої влади не вистачає повноважень, тут ні обласна влада, нічого. Я вчора був губернатором Київської області, він на мене такими очима дивиться, що робити. Та інспекція йому підпорядковується, та не підпорядковується. Вже один раз була нарада, ми домовилися, я дав всі звернення, які в мене були, всі копії документів, копії дослідження нашого спільного. Мені пообіцяли знову провести нараду, але раніше як було, якщо щось не в порядку, це підприємство закривалося. Що це означає? Тут схема корупції разом з владою і з керівництвом цього підприємства, чи з власником підприємства. Я впевнений в тому, що разом з людьми ми це питання вирішимо, і це підприємство буде спочатку закрите, якщо будуть зроблені правильні фільтра, правильні поля фільтрації, нехай працює, будь ласка, але згідно чинного законодавства. Як ви в цілому оцінюєте роботу депутатського корпусу в частині передачі повноважень на місця громадам? Тому що от є ще декілька законопроєктів принципових, це відносно розпорядження земель поза межами населених пунктів. Але ж там написано, коли громада об'єднається. Так. Я категорично проти цього. Чому? Тому що моя позиція чітка, я її не міняю, міняти не збираюся. Якщо ви подивитесь мої голосування, я один із тих людей, їх було дуже мало в Раді, який проголосував червоною кнопкою за об'єднання територіальних громад. Чому? Не наразі об'єднання, сьогодні в країні війна, і ми цим об'єднанням роз'єднуємо людей. Це стосується. Ми дали їм повноваження місцевим владам, силу, але забрали всі кошти. Ми ПДФО забрали, до речі, тільки що підписав свій законопроект, який ПДФО повернути на місця до об'єднання громади. Розумієте, ми дали їм повноваження, які повноваження? Дали, наприклад, будинок там більше 120 квадратних метрів, по 24 гривні за квадратний метр доплачуємо. Повноваження? Повноваження. До речі, хотіли внести всі приміщення, корівники і свинарники, все-все туди, але ми відстояли в нашому комітеті це все. А гроші, все ПДФО ми забрали на рівень район, область, держава. Тобто селі нічого не залишилось. Чому? Там залишилися акцизи на шкідливі товари, на пальне? Ну які акцизи, в селі? Які акцизи? Яке пальне? Яка горілка? 10 літрів чи там 100 літрів горілки – це акциз? ПДФО. Основний податок в селі – це ПДФО. Там, де є земля, оренда землі, ПДФО, як сплачувала в селі – це великі кошти. І ще одне, там написано чітко – добровільне об'єднання. Зараз всі нові законопроекти йдуть до того, щоб це було не добровільне, а добровільно-примусове. Тому я категорично проти цього, я свою думку не поміняю. Люди хочуть об'єднатися, будь ласка, об'єднуйтесь. Дайте їм ще прав більше, ще повноважень більше, гроші дайте, нема проблем. Але якщо примусово об'єднувати і перейменувати села, які віками були, ну так називалися, їх прирівнюють до радянщини, скажімо так, ну я теж в принципі, проти цього. Ну, але є, наприклад, і Кіровоград, Дніпропетровськ, Дніпродзержинь. Це спірне питання, це можна обговорити дуже, але вони не настільки важливі, як це об'єднання громади і забирання коштів. Ну, дивіться, раніше село жило з цими коштами, так? А оцей період, коли вже проголосували, зробили зміни, оцей період коштів в селі не додають село, а вже їх забрали. Як розвиватися в цьому населеному пункті? В принципі, коштів немає. Як їм розвивати? Як будувати дороги? Як утримувати дитячі садочки, школи? Кошти забрали, а де вони знаходяться? Щось краще, так категорично краще стало жити? Ну, я б не сказав. Є й позитивні речі. Є. Тому що, відремонтувати дорогу, яка територіально належить іншому селу, а в цього села є можливість, це кримінальна відповідальність. Ні, це я розумію. Позитивні є зміни. Я поговорю про свою думку і про свою позицію. Так? Є позитивні, але я вважаю, мені ж відповідати перед своїми виборцями. Якщо я помилюся, якщо я приїду в те село, а його не буде існувати,
принципі, якщо закриють дитячий садочок, школи, якийсь маленький ФАП і будинок культури, я думаю, років 20-30 село зникає з мапи України. На завершення, якими для вас будуть депутатські канікули, якщо вони будуть? Дуже гарні, дуже чекаю цих канікул, тому що я не відпочиваю, я в принципі не люблю відпочивати. Якщо вони дійсно будуть, я своїм виборцям обіцяв, що кожне село я заїду обов'язково, власне, сам. Я не думав, що я за рік не зможу цього зробити, тому що це дійсно важко, попри того, що потрібно працювати, дуже багато звернень, і в мене буде дійсно час для того, щоб я решту, в мене залишилось десь близько 35% населених пунктів, які я ще не був, я зможу заїхати до них в гості і провести якісь там наради, чи я буду займатися тільки по округу цих канікул. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Віталієм Гудзенком. Залишайтеся з нами. На все добре.